Вулиця Валова у Тернополі – одна з небагатьох, які вціліли після Другої світової війни. Тепер на реконструйованій Валовій нова бруківка, поремонтовані комунікації, відреставровані фасади будинків. Крім того, вулицю мистецтв прикрашають миготливі ліхтарики в тротуарі та квіти. Краще стало. Не дуже добре, але краще. І змінилося, да. Як трошки навели марафет. Да. Хотілося, щоб ще краще робили. Це саме так вулиця, наша, може, одна із самих кращих, самих старших вулиць. Хочеться, щоб вона була сама найкраща. Ну, ще далеко до цього, далеко. Реконструкція проведена достатньо вдало. Мені здається, що той, перш за все, зберігся той дух старовини, який був, напевне, раніше. Ну, і відновилося це в новій якості. Реконструювали Валову за гроші міського бюджету. Спочатку розраховували, що витрати на ремонт сягнуть близько 2 мільйонів гривень. Проте, за словами міського голови Тернополя, проект оновлення вулиці обійшовся для міста значно дешевше. Повністю оновлена бруківка. В принципі, за основу ми взяли стару бруківку, яка була викладена для того, щоб зберегти той шарм вулиці, який є, щоб вона лишилась в тому самому стилі. Там, де бруківка прийшла в непридатність, її необхідно було замінити. Ми доклали додатково римський камінь. Одночасно разом з цим поміняли каналізацію, стоки, зробили, оновили фасади будинків для того, щоб це було справді улюбленим місцем прогулянок тернополян. На відкриття вулиці Валової запросили Євпаторійський театр на ходулях. До уваги глядачів були представлені венеціанські та народні номери, кадрилі, коломийки. Побачили в цей вечір тернополяни і героїв славнозвісної «Смеральди». Артисти на ходулях показували гімнастичні трюки та навіть сідали на шпагат з висоти більше як 2 метри. Одна ходуля в середньому сягає 1 метра 20 сантиметрів. Під час відкриття зустрічали тернополяни і незвичних мешканців міста. Ми є місцеві жителі, жителі Тернополя, які проживали саме в Тернополі в кінці 19-го, початок 20-го століття. Вулицю Валову обіцяють берегти і підтримувати в хорошому стані. А щоб тернополяни пам'ятали, якою вона була раніше, вітрини магазинів планують прикрасити старими фотографіями.